155-мм гармата «Краб», самохідна установка. Максимальна дальність стрільби – це 40 км активно-реактивним снарядом. Ну, ефективна дальність, яку я застосовую, то це десь в районі 25, 28 і 20 км. Гармата себе дуже добре зарекомендувала, підрозділу подобається мені також і дуже влучно стріляє, вражає противника, підтримує дії піхоти. Гармата самоприв'язується і уражає цілі. Ну і також калібр більший, тобто потужніший буде розрив, нанесе більше втрат ворогу і дальність стрільби, ну і решта удобств. Гармата є знову зразка, так що тут вже передбачено багато удобств, такі як там обігрів салона, людям комфортно працювати, чайник є, навіть може чаю собі випити. Заряд хем, заряд 5, 619. Ну, сьогодні працювали по цілям, зараз друга половина дня, так що вже витрата снарядів у нас була вже в районі 50 снарядів. Працювали як на дальні, так і на ближні цілі, арсами та звичайними снарядами. Ну і по роботі сьогодні особливо таке, це використання 4 екскаліборів. Було знищено самохідну установку 2019, два влучення в неї. Дуже багато роботи, плідно всі працюємо. І просто я не встигаю рахувати, і вже знищено ворога, перебито техніки. Ну, щоденно в нас є попадання по цілях, під коригування, все працюємо, все влучно. Снаряди летять прям в ціль.